Проекти можна подавати як в паперовому, так і у електронному вигляді. Це може зробити особа, якій виповнилося 14 років. В Миколаєві це вже друга програма громадського бюджету. Є перелік тих умов, під що громадський проєкт не фінансується. Да? Це, зокрема, це, якщо проєкти носять комерційний характер, і що проєкти вже зазначені у якихось цільових програмах на наступні 2 роки, якщо планується реалізація проєктів на землях або установах, які не належать до комунальної власності. Ознайомитися із повним переліком обмежень, умов та структури проєктів можна на офіційному сайті міської ради. Проєктні рішення поділяються на 2 категорії – малі – до 200 тисяч та великі – до 1 мільйона гривень. Програмою про громадський бюджет на проєкти, які плануються реалізувати в 2019 році, прописано 12 мільйонів гривень. Тобто вона збільшена на 10% порівняно з минулим роком. Перед тим, як проєкт розгляне спеціальна комісія, його має підтримати не менше 10 осіб, після чого відбудеться процедура оцінки і врешті – голосування, в якому братимуть участь пересічні городяни. Цьогоріч підбити підсумки громадського бюджету 2019 планують у вересні. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини.